Все. Полицию позовите. Сейчас. Позовите, кто милиция. Что там у вас? Вашу сторону. Ну пойдемте отсюда. Адрес вашего РУВД. В той час, коли Янукович з Азаровим розказують про європейський вектор розвитку України, ви зараз бачите європейське обличчя України. Насправді всі сьогоднішні події – це чергове підтвердження продовження політичних репресій в Україні. Зачем? Внимание, вопросы. Вона голодувала тільки ради солідарності з ними, разом протестувала з ними. Вона буде припиняти сьогодні голодування. Я дуже їй вдячна за це, тому що як сім'я, ми дуже, як родина, ми дуже хвилювалися за її здоров'я. Так що я ще повторюю, що її стан зараз дуже критичний, слабкий, вона не рухається, так дуже не пересувається. І тому по проханню Майдану вона зупиняє голодування. Раз коментувати час, найближчий чи найдальній, але ми зараз це питання обговорюємо.